Товариство директор, особовий склад 3-го начального взводу для проведення урочистих заходів з нагоди посвяти курсанта вищого начальний курс на революції тому. Здравствуйте, товариші! Бажаю здоров'я, товариші! Училище Стрункова, внесе право. Вищого професійного училища Департаменту Державної служби охорони при МВС України номер 114 від 6 серпня 2012 року про зарахування курсантами училища. Відповідно до вимог наказів МВС України та на підставі рішення приймальної комісії училища від 5 серпня 2012 року наказую зарахувати з 6 серпня 2012 року курсантами училища і присвоїти спеціальне звання рядової міліції. Рядовому міліції Буланцова Олексія Сергійовича. Товариша директор, курсант Буланцов за вашим наказом. Вітаю. Дякую. Рядовому міліції Богославець Дмитра Сергійовича. Товариша директор, курсант Буланцов за вашим наказом. Рядового міліції Борзенкова Артура Валерійовича. Товариш директор, курсант Борзенков, за вашим наказом. Вітаю. Рядового міліції Гарбузова Сергія Сергійовича. Товариш директор, курсант Гарбузова, за вашим наказом. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Горяка Сергія Олександровича. Товариш курсант Горяка, за вашим наказом прибув. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Куварова Артема Олександровича. Товариш курсант Куварова, за вашим наказом прибув. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Кадмічанського Сергія Миколаєвича. Товариш директор, курсант Кричанки, за вашим наказом прибув. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Оверченка Івана Романовича. Товариш директор, курсант Оверченка, за вашим наказом прибув. Вітаю. Рядового міліції Смирнова Артура Андрійовича. Товариш директор, курсант Смирнова, за вашим наказом прибув. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Тараненка Олексія Олександровича. Рядового міліції Гука Максима Олексійовича. Товариш директор, курсант Гука, за вашим наказом прибув. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Торопенка Олександра Петровича. Товариш директор, солдат Торопенка, за вашим наказом прибув. Курсант. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Данилюка Максима Ігоровича. Рядового міліції Болдирова Дмитра Віталійовича. Товариш директор, курсант Болдирова, за вашим наказом прибув. Вітаю. Спасибо за нього. Рядового міліції Хмелевського Володимира Юрійовича. Товариш директор, курсант Хмелевського, за вашим наказом прибув. Вітаю. Рядового міліції Березовського Олександра Олександровича. Товариш директор, курсант Березовський, за вашим наказом прибув. Рядового міліції. Товариш директор, курсант Вітицький, за вашим наказом прибув. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Мартиновського Ігоря Валерійовича. Рядового міліції Оранського Ярослава Григоровича. Товариш директор, курсант Оранський, за вашим наказом прибув. Вітаю. Бажаю. Рядового міліції Павлуцького Василя Вікторовича.
Також директор курсанта залишення даного. Вітаю. Рядового міліції Верзілова Володимира Андрійовича. Я. Ваш директор курсант Верзілов по вашому наказу прибув. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Кулакова Дмитра Олександровича. Товариш директор курсант Кулакова за вашим наказом прибув. Вітаю. Вітаю. Рядового міліції Дзюбу Богдана Олександровича. Я. Товариш директор курсант Дзюба за вашим наказом прибув. Вітаю. Рядового міліції Козирева Олександра Валерійовича. Товариш директор курсант Козирів, за що ми казали. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Кітова Дениса Олеговича. Товариш директор курсант Кітов прибув за вашим наказом. Вітаю. Дякую. Рядового міліції Черчика Володимира Вікторовича. Товариш директор курсант Черчик за вашим наказом прибув. Вітаю. Бажаю. Рядового міліції Савенкова Юрія Миколаєвича. Ваш директор писав закон за вашим наказом прибув. Вітаю. Бажаю. Дякую. Зарахованих курсантами поставити на фінансове продовольче забезпечення за нормами, встановленими МВС України. Наказ оголосити всьому особовому складу училища. Директор училища Сергій Маркович Герасимов. Товариші, вітаю вас по святою курсанти. На тих рівнях, які ви досягли.
ви продовжите гарну практику наших випускників, які сьогодні представляють наше училище на рівні керівництва департаменту, це генерал Назаренко, його заступник попередній і багато інших керівників, які сьогодні діють в системі Державної служби охорони. І тому я вас щиро вітаю з тим етапом, бажаю вам подальшого успішного подолання всіх тих умовно-навчальних перешкод і належного випуску по завершенню навчального процесу. Дякую за увагу. Столика привітання надається голові ради ветеранів училища, полковнику міліції Олександрі Пасічникову Антонію Івановичу. Ну, поздравляю вас. Мы уже немножко поняли, что такое учебное училище. Вот впереди у вас еще добрых 3 месяца для того, чтобы познать ту программу, которая будет вам необходима на месте. После того, как закончится торжественное мероприятие сегодняшнее, в связи с посвящением вас курсанты, вы останетесь здесь, разрешение руководства, и я проведу с вами работу, ту, которую проводим обычно мы, ветераны, с нашими молодыми сотрудниками. Я вас ознакомлю с как говорится, музея, с историей училища, с историей нашей службы охраны и так далее. Но я хотел бы высказать главную мысль, которая витает постоянно у нас в училище. Что тому, чему нас здесь учат в училище, больше никто нигде вас учить не будет. И если вы хотите стать настоящими служителями нашей службы, продвигаться дальше по службе, расти и посвятить свою всю жизнь нашей службе, Державной службы охраны и вообще работе милиции. Поэтому освойте эту программу так, чтобы она вам помогла в этом на всю оставшуюся жизнь. Еще раз повторяю, никто нигде и вас больше обидеть не будет. Ну, может быть, детально, и на примерах я вам расскажу все дальше. А так, поздравляю вас с вступлением на полном основании по приказу курсантам нашего училища и желаю вам освоить ту программу, которая и всех вас нужна. Урочисті заходи з нами посвячені курсанту училища завершити. Училище на прапор струн.